До інших повідомлень. Ситуація на Сході стає більш напруженою, констатують у штабі операції об'єднаних сил. Противник за добу 24 рази обстріляв українські позиції. У нашому війську без втрат. Бойовики здебільшого атакують із гранатометів та стрілецької зброї. На одній з ділянок ворог застосував протитанкові ракетні комплекси, а сьогодні вранці окупанти з кулеметів ударили по Водяному на півдні Донеччини. Так повідомили у штабі.